Крим – це Україна. Державний секретар США Майк Помпео вкотре нагадав про це Кремлю під час візиту до російського Сочі. Попри те, що приїзд високопосадовця мав за мету налагодження американо-російських відносин, в українському питанні США на компроміси не підуть. За словами Помпео, незмінним залишається ставлення Вашингтону до анексії Криму та агресії Росії в Чорному морі, коли російські силовики захопили у полон 3 українських військових кораблі та 24 членів їх екіпажів. Мы, как уже было сказано, не признаем аннексию Крыма России. Наши санкции все еще продолжают оставаться в действии. Мы хотим, чтобы Россия протянула руку новому украинскому правительству для того, чтобы нашелся выход из положения. Мы также призываем российское правительство выпустить на свободу представителей экипажа корабля, который был захвачен в Керченском проливе.